Тепер ці бабусі із села Бистричі Березнівського району, мабуть, додзвонюватимуться в міліцію швидше за інших. Головний правоохоронець Рівненщини Василь Лазутко вручив стареньким мобільні телефони, на яких достатньо натиснути одиничку, аби повідомити про злочин. Будемо дзвонити, або злочинці до таких похилих йдуть і їх грабують, давай гроші, а нам, як ми їх поб'ємо, то на нас суд подадуть. Да і все не чесно, так. Жарти жартами, але саме такі бабусі, кажуть правоохоронці, найчастіше стають жертвами нечистих на руку людей. Так, минулого року особи ромської національності ошукали в районі кількох стареньких. Що саме нас здивувало, що люди не могли одразу повідомити до міліції. Пройшов певний час, а це втрачений час був. Втрачений час коштував нам потім довготривалого пошуку цих правопорушників. Безперечно, вони були затримані. Окрім бабусь, подарунок отримав і місцевий дільничний інспектор. Новенький службовий автомобіль. Каже, транспорту йому не вистачало давно. Територія сільської ради, саме село займає протяжність близько 7 кілометрів. Тобто на маршрутці не встигаю до всіх заїхати, вислухати проблеми кожного з громадян, з жителів села. Вручення автівки, каже керівництво міліції, навряд було б можливим без співпраці правоохоронців і районної влади. Виділили на придбання службового автомобіля кращому дільничному одної сільської ради, на території якої ми присутні, це село Бистричі Березнівського району. 100 тисяч придбали ми, вони автомобіль, передали нам користування. Іван Марчук, інформаційна програма «День».